На коронавірус захворів керівник обласного управління Державної податкової служби Сергій Тертичний. Він має легку форму, наразі епідеміологи обстежують коло контактних осіб. Як повідомили власні джерела CBN, до того, як стали відомі результати ПЛР-тесту податківця, посадовець був на нараді з керівниками силових структур в облдержадміністрації. Нормально, без симптомів, ну, є таких. Думаю, нахожусь на ізоляції. Сучасне обладнання на 2 мільйони гривень передав міській лікарні Олександрії благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота». Медзаклад отримав апарат штучної вентиляції легень європейського виробника «Гамільтон», монітор пацієнта, дефібрилятор і три шприцеві насоси. Це перша велика допомога від благодійного фонду Сергія Кузьменка «Турбота», яка була започаткована ще разом з компанією «Агровіста» і футбольним клубом «Олександрія». Обладнання, яке ми замовляли на початку карантину, ШВЛ для Олександрійської міської лікарні, вже доставлено в лікарню. Воно вже налаштоване і співробітники проходять навчання, як працювати з цим обладнанням. Кнопка ручного вдоха, кнопка 100% кислорода. Кнопка «Зробити скріншот», тобто вставляєте сюди от флешку. Доставити обладнання в Олександрії постачальники мали у червні. Пояснюють, апаратів штучної вентиляції легені з початком пандемії коронавірусу в Україні майже немає у наявності. Втім, благодійники звернулися завчасно. Благодаря видінню Сергія Кузьменка, що він в самому початку карантину проникся цією проблемою, вник в нее и заказал это оборудование, потому сейчас Александрийская больница в самых первых поставках получает высококачественное медицинское оборудование. Тепер у реанімаційному відділенні на 6 ліжок наявні 4 апарати штучної вентиляції легень. Олександрійська міська лікарня належить до медзакладів першої хвилі, де лікують пацієнтів з коронавірусом. Ці апарати штучної вентиляції легень, вони більш, ну, скажімо так, уже пристосовані для того, щоб проводити отаку штучну вентиляцію легень, особливо хворим на пневмонію, особливо на хворим з COVID-19. Тут особливі режими вентиляції, що дозволяє лікарям, ну, більш якісно надавати медичну допомогу. Також апарат штучної вентиляції легень від благодійного фонду «Турбота» невдовзі отримає обласна лікарня. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Продаж квитків на потяг Київ-Кропивницький відновила «Укрзалізниця». Придбати їх можна уже від сьогодні в касах на вокзалах країни та на авторизованих сайтах. Мобільний додаток тимчасово не працює. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови правління «Укрзалізниці» Іван Юрик на своїй сторінці у соцмережі. Потяги почнуть курсувати з 1 червня. Наразі у пасажирських вагонах реалізовуватиметься 50% посадочних місць, тобто в одному купе буде знаходитись не більше 2 осіб. Поїзди проходитимуть посилену дезінфекційну обробку перед та після рейсу. Посилили і обробку постільної білизни під час прання. Плюс щогодинна санітарна обробка впродовж рейсу. Підпільне казино викрили поліцейські в Олександрії. Працювало воно в орендованому приміщенні. Там застали 10 людей. Правоохоронці вилучили 2 покерних столи, майже 1000 гральних фішок і 17 колод карт. Кримінальне провадження поліція відкрила за заняття гральним бізнесом. Винному світить штраф від 170 до 680 тисяч гривень. Ми отримали інформацію о працюючому незаконному залі азартних ігор. Перепроверили ее, она подтвердилась. Впоследствии мы провели невідкладні слідчі дії, обшук, вилучили гральне обладнання. В залі було 10 осіб, які грали в азартні ігри. На момент виявлення, ну і в дальнейшем будуть проводитися слідчі дії. Виясняється, хто держав, содержав этот зал і азартних ігор, хто був організатором. Благовіщенську райдержадміністрацію очолив колишній працівник міграційної служби Олександр Головань. Відповідне розпорядження президент України Володимир Зеленський підписав 27 травня. До призначення Олександр Головань працював завідувачем сектору стандартів роботи та контролю якості в міграційній службі Кіровоградської області. Згідно з декларацією, проживає у Кропивницькому та є співвласником квартири у Києві площею 21,2 метрів квадратних.
Два десятки мільйонерів уже заявили про себе на Кіровоградщині. Сукупно вони задекларували 187 мільйонів гривень за 2019 рік. Про це повідомили в управлінні Державної податкової служби області. Наразі триває кампанія з декларування доходів. Цьогоріч її відтермінували до 1 липня через карантинні обмеження. 20 мільйонерів мають сплатити до бюджету майже 4 мільйони податку на доходи фізичних осіб і 400 тисяч військового збору. Всього жителі області задекларували трохи більше 478 мільйонів гривень доходів, отриманих протягом 2019-го. Амфітеатр на Козачому острові в Кропивницькому розтрощили вандали. Вони поламали частину дерев'яних лавок. Коли це сталося, невідомо. Хоча ще тиждень тому під час зйомок сюжету CBN сидіння були цілі. Там кропивницькі школярі танцювали свій випускний вальс. Лише малі та соціальні проекти обиратимуть кропивничани цього року у рамках громадського бюджету. Члени координаційної ради внесли тимчасові зміни до положення. Із 4 категорій конкурсу залишили лише 2. Також подавати проекти та голосувати за них містяни зможуть тільки онлайн. Рішення прийняли у зв'язку з карантинними обмеженнями. Прийом проєктів стартує з 1 липня, а голосувати за них жителі обласного центру зможуть із 19 жовтня. Були категорії малі, великі, соціальні і категорія року, а залишаються проєкти малі і соціальні. Проте також за пропозицією Координаційної ради ми хочемо запропонувати депутатам збільшити бюджет малих проєктів з 250 тисяч на 300 тисяч гривень. А соціальні проєкти також збільшуються їх фінансування у відсотковому значенні. Якщо раніше це було 10% від загальної суми громадського бюджету, то сьогодні це 15%. За даними синоптиків, у п'ятницю 29 травня очікується хмарна з проясненнями погода та невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 15 до 20 градусів тепла, вночі 8-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 16 до 18 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 8 до 11 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.